Так зробити огляд матчу, якому зіграє Нінан Чак і Цао Їпен. Грається турнір English Open. Перший раунд. Хто на цьому турнірі грає? Роні О'Салліван, Джет Трамп, Джо Хіггінс, Шон Мерфі, Антон Сенгахем, Тіні Нух, Лука Берцель. Так матч грається з 9 фреймів. Мається вихід. Другий раунд турніру English Open. Початок першого фрейму. Це опен збиває червоний шар в праву ближню вузу. Вихід на розовий шар. Так, і це опен виграє перший фрейм для цього матчі з рахунком 1-0.